Ціною десятків життів українцям вдалося вирвати країну з щелеп корупційного монстра. Щойно режим повалили, народного тиску не витримали й паркани навколо хоромів старої еліти. Нині апартаменти напівбогів відкриті для відвідин. Вони тепер наче монументи людської жадібності. Держава повертає собі заповідники та й вкрадені бюджетні кошти. Рахунки старої еліти заморожують по всьому світу. Наче у добрій касті молодців, політв'язні випускають з темниць, слуги закону закривають підтасовані справи, з полегшенням видихають підприємці. Вони отримали шанс повернути собі віджаті сім'єю фабрики і заводи. Ще пак, місцеві князькі тепер панічно бояться революційного відлуння. Вони стояли на Євромайдані, тепер повернулися додому наводити лад. В Немирові останні 3 роки молоді люди не могли відкрити власну справу. Старі – вийти на пенсію. Все через державного реєстратора. Може, моїй дружині потрібно йти на пенсію. Вона є головою фермерського господарства. Ми не можемо переписати на сина, внести зміни до статуту. Невже людина, яка мала лише вписувати події до держреєстру, тероризувала ціле місто? Заручниками чоловіка з печаткою стали навіть місцеві чиновники. З вересня місяця ми не можемо зареєструватися. Я хочу знати, коли буде працювати державний реєстратор. На це робоче місце, окрім пилу, ніхто не сідає уже 3-й рік. Щойно з Міністерства юстиції сюди вислали держреєстратора, він або злягав на лікарняний, або без пояснень зникав. Запитують, але його немає. Неймовірно, але місцеві навіть цілодобове чергування встановлювали. Лише один раз їм вдалося піймати чиновника-невидимку. Ганьба державному службовцю, що ти якого не є свою присягу. Ставити на коліна, ти хоч це пам'ятаєш, щоб тебе тут катували? Що? Тоді розлючені підприємці і пенсіонери ледь не лінчують нечастого гостя. Ганьба! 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 Але тепер навчена Майданом громада добре знає, як проводити люстрацію. Під заклики «Ганьба» люди прориваються до кабінету очільника Немирівської юстиції. Наляканий держслужбовець просить захисту в міліції. За зачиненими дверима чути, як чиновник викликає міліцію. Хіба цим налякаєш обурених селян? Правоохоронці після Євромайдану на боці народу. Що він сьогодні має бути на роботі? Нема на роботі. Чому? Чому нема? Я не знаю. Немає. Він думав, з нього душу виб'ють, але ось воно диво. У відповідності до євростандартів люди вимагають зафіксувати відсутність держреєстратора на робочому місці. За кілька секунд з'являється протокол. Керівник запевняє, з радістю би звільнив прогульника. Ось тільки повноважень таки немає. Заяву! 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 Перша перемога окриляє немировчан. Далі колони мітингарів рушають до губернатора. На підступах до обладміністрації на них чекають ініціанти. Кілька хвилин штовханини і кільком активістам вдається прорватися до нового очільника області. Цей губернатор отримав посаду на хвилі європротестів. Він навіть гадки не мав, що та сама революція постукає і в його двері. Має бути десь якесь притягування. А притягування до закону всіх. І до відповідальності, в тому числі до кримінальності. Йому показують відео втечі переляканого реєстратора. Після переглянутого відео у губернатора виникають запитання. По цій ситуації, по ситуації з державним реєстратором, ви знаєте, це навіть не Зімбабве. Начальник реєстраційної служби був зайвом, призначений міністром, він приймає на роботу кадри, він їх звільняє. Люди приголомшені. Той самий невідомий держреєстратор пан Бевзенко. Якщо і хворіє, то на корупцію. Він навмисно блокує роботу їх міста. Люди згрупірувались і діточки, студенти повзросліли. Вже не буде такого, як було 9 років назад, просто припудрення і квіточки. Ці люди вже мають досвід протистоянь, вони готові братися за вили. Ось ця доленосна зустріч. Людина, яка тримає в ступорі ціле місто, їде на народне віче. Щоправда, в актовій залі навіть пальто не скидає. У нього коротке повідомлення. Призначено нового реєстратора. Як ви вважаєте, доля вашої видається діяльності чи бездіяльності вашого підлеглого реєстратора? Ну, давайте так. У нас дуже багато проблем на сьогоднішній день. І якщо говорити про те, що чи є доля вини, ну, можливо, безумовно, вона є.
Якщо хтось навмисно паралізує роботу тисяч людей, напевно, має з цього якісь бонуси. Місцеві твердять, з них таким чином вибивали хабарі, тож вони не готові просто вибачити чиновника. За втрачений час і оббиті пороги має хтось відповісти. Народ вимагає всебічного розслідування. Гром ТВ бере немирівську справу на контроль. Найближчим часом ми розгадаємо таємницю чиновника-невидимки. Гром ТВ!